Так, доброго дня, шановні підписники. Сьогодні у нас 18 липня 2023 року, вівторок. В селі Стрижівка, Вінницький район, Вінницька область, Україна. Дубовий гай ріс. Такі гарні грибочки ми якраз позбирали. Так що раджу всім моїм підписникам їхати в Дубовий гай, в лісочок. Є грибочки, все гаразд. Білянки грибочки є, є сироїжки, маремушки є. Так що раджу всім їхати в ліс Дубовий гай. Село Стрижівка, Вінницький район, Вінницька область, Україна.